горах. Навіть якщо загрузили, тут такі гори, що тут кінця світу не видно, блін. Тумани і гори. Ну йди глянь, подивися, на Google хоча б. Трубку кидаєш. То при чому тут поглянути? По Google можеш бачити, що я їду, що я не стою, що я зранку загрузився, я ж тобі говорив, Рім. Ну де ти таке бачиш, щоб я трубку кидав? Що ти бачиш, Рім? Підніми настрій і не порт настрій другим. І слідкуй за своїми вчинками, що ти взагалі робиш. Я не кажу не сварити, я кажу ще раз, і не робити зауваження Алії. Ну неприпустимо обзивати, потягати руки і взагалі ставитись таким, що тобі байдуже. І чи як там кажете, до сраки. Що це за відношення? Що це за. Я наскільки не сварився, я вчу Аліни, я її Іванюшу вчу. Ніколи сім'ю таку не ставити за непотріб і